Лише назва, а не вершкове масло. Антимонопольний комітет оштрафував 5 виробників молочної продукції на 30 мільйонів гривень за те, що вони використовували маркування вершкове масло на продуктах, виготовлених із рослинних жирів і сумішей невідомого походження. За повідомленнями прес-служби АМКУ, в деяких випадках вміст немолочних та рослинних жирів сягав 90-100%. В комітеті нагадали, що відповідно до держстандарту масло повинно складатися винятково з молочних жирів. А будь-які інші домішки, такі як рослинний жир чи більше суміші невідомого походження, відразу позбавляють продукт назви «вершкове масло». Як це невідомого походження? Взагалі не розумію. Тож, за рішенням АМКУ були накладені штрафи на Болохутівський молокозавод та Малороганський молочний завод на Харківщині, Гайсунський молокозавод у Вінницькій області, ПП «Сімол» на Київщині та ТОВ «Інтелмол» у Дніпрі. На що звертати увагу? Купуючи, зокрема, масло, ковбаси чи напівфабрикати, навіть коли виробник хоче ввести нас з вами, споживачів, в оману, у Всесвітній день якості. Дізнаємося поради від гості ранку на Суспільному. Вітайте, Олена Сидоренко, харчовий технолог і професорка Київського національного торгівельно-економічного університету. Так, дякую вам за таку актуальну тему, за те, що звертаєте увагу. Тому що без вашої підтримки дійсно реально дуже важко захищати права споживачів. Ну, от, власне, це буквально... Пані Олено, так, я... Буквально вчора виникла ця інформація про те, що наклали штраф на ось цих виробників вершкового масла. Ну, це, ну, для мене це просто була шокуюча новина, тому що особливість це з домішки невідомого походження. І що їх вміст був майже 100%. Я перепрошую, що було в складі? Що це могло бути там таке? Ну, дуже все просто. І це не новина, в принципі. Тому що фальсифікація на ринку вершкового масла – одна з найбільш поширених. Напевно, ще ринок алкогольних напоїв у нас під великим питанням. І там отруєння можуть ще бути більш небезпечними порівняно із ринком вершкового масла. Але це просто заміщається те, що є найбільш цінним. Тобто молочний жир у нас є в дефіциті в Україні, тому що десь не менше 75% молока це йде від населення заготівля, тому завжди є питання, яка якість молока. Дуже часто воно фальсифіковане з домішками, з фосфатами, з пральними порошками. Але, звичайно, потім очищається, йде жорстке приймання, йде за якістю. Тому не вистачає сировини. Відповідно, замінюється на різні рослинні жири, які є дешевші. Наприклад, зараз, якщо заходить по імпорту, дешеве пальмова олія, але технічно очищена, рафінована. Тобто є пальмова олія, яка безпосередньо в нативному стані і корисна, а є та, яка є дешева, заходить до нас по імпорту. Вона використовується замість молочного жиру, замість вершків у вершковому маслі. Як правило, ціна такого вершкового масла буде нижча, і споживачам треба звертати увагу. Ті виробники, яких ви перерахували наразі, вони майже завжди реалізують по ціні в два рази нижче. Тому споживач спочатку повинен розуміти, що краще менше, але краще. Тому що ми голосуємо своїм гаманцем завжди. Звичайно, держава повинна гарантувати безпечність. Але ситуації бувають різні, і споживачі також повинні вибирати. Якщо це вершкове масло реалізується біля таких жвавих переходів на ринках дуже часто, дуже досить рідко воно може потрапляти у великі торгівельні мережі, хоча відбір був якраз в таких мережах. Якщо масло на дотик реалізується в холодильнику, але на дотик воно м'яке, то споживачі повинні розуміти, що це не вершкове масло, це рослинні жири. От та фальсифікація, що є, це рослинні... Або пальмова олія, але очищена, або гідрогенізовані, тобто насичені рослинні жири, як то, наприклад, соняшникова олія насичена. Тобто це, по прикладу, спредів так званих, те 100% невершкове масло. Але ж воно дуже відрізняється. Коли шматочок такого масла покласти на пательню, то воно не почорніє ніколи. Воно буде перетворюватись просто в прозору рідину. Це вже до того, як визначити. Ясно, що споживач не зобов'язаний це робити. Все, що він зобов'язаний, викласти свої кошти за той товар, який гарантований. Але у нас система весь час реформується, і у нас відсутній системний державний контроль. Тому ми повинні об'єднуватись разом для того, щоб і науковці, і громадські організації, і споживачі принаймні читати маркування.
тому що... Тобто на маркуваннях там написано про те, що це... До складу входить, скажімо, пальмова олія. Як ви сказали, очищена промисловим шляхом. Так, очищена. То пальмова олія, яка якраз використовується рафінована, яка використовується як замінник. Але якщо це написано і дозволяється там в кондитерській промисловості, в певних виробах, вони дешевші. Щодо маркування вершкового масла, тут все просто. Там нічого, крім вершків, не повинно бути. Якраз і там, де оштрафували, так і є. Але ж не тільки вершкове масло, є і бренді, якщо ми беремо алкогольні напої, або часто трапляється горілка, яка не етиловий, а метиловий. Не часто, а були випадки, коли не етиловий, а метиловий спирт, ви знаєте, ну це вже дуже серйозна, так, кримінальна справа така. Звертайте увагу на ковбаси, я б радила в день якості, кажу всім, звертайте увагу на ковбаси, тому що зараз, наприклад, дуже популярна харчова така сировина, як ММО, м'ясо механічного обвалювання, воно стоїть на маркуванні, тобто це принцип комплексного використання сировини в м'ясній промисловості, коли і кістки, і ну, особливо птахівництва, остов от, птахів, курки, так, коли філе відділяється, залишається кістки, залишаються лапи, залишається шкіра. І все це перемелюється. Один з моїх технологів сказав: Оленочко, якщо ви думаєте, що в нас є відходи, то ви помиляєтесь. У нас залишається тільки кукурікання і писк. Я чула про таке, от, справді чула десь років 6 тому. І чула, що подібні інгредієнти закладають дуже часто в корми для котів і собак. А потім вже я б чула, що фарш в пельменях, ну це власне це ММО. Треба читати. Якщо і дивитися, немає дешевого товару. Написано? Якщо написано ММО і написано там і крохмалі, структуроутворювачі різні, написано барвники, ароматизатори. Причому я останній рік помітила, що знову таки почалися, спочатку зменшилась кількість порушень по маркуванню, коли був прийнятий закон про інформацію для споживачів. Це у нас достатньо серйозна законодавча база, але треба дотримуватися її, треба контролювати, звичайно. Тут у нас Держпродспоживслужба, вона має займатися цим системно, але вони одні не в силах, знову ж таки, всіх проконтролювати. Багато факторів, і в тому числі ми, споживачі, в цьому маємо бути задіяні. Тому що я звернула увагу, останнім часом дуже часто знову з'явилося ароматизатор, без пояснення, що це за ароматизатор, або ароматизатор ідентичний натуральному, це ні про що, знову ж таки. Дуже часто так я теж зустрічаю, ароматизатор ідентичний натуральному. Натуральному чому, теж не зрозуміло. Це порушення, тобто це забороняється, необхідно чітко сказати, який ароматизатор, який барвник. Якщо використано синтетичні барвники, ми бачимо, є 110, є 122. Зверніть увагу, останнім часом дуже багато використовують відбілювач чомусь. Він такий трендовий у нас, є 171 діоксид титану. З високим ступенем небезпечності. Тобто його і в борошні використовують, і в хлібі можуть використовувати, і в солі можуть використовувати. То варто дивитися, щоб там не було цього відбілювача. Щоб не було, і щоб склад був. Тому що може бути просто написано, там, наприклад, сіль антизлежувач, містить додатково ця білосніжна така дрібна сіль екстра, і написано покращувач кольору. Але який не сказано, що це за покращувач. Тобто, чим простіший склад продукту, тим краще. Насправді, є вибір. Який може бути таки склад продукту в солі? Окрім солі. Сіль кам'яна, 99,7% натрій хлори, мінеральні домішки, наприклад. Тобто, та сама проста сіль. Якщо вже покращена, наприклад, екстра сіль, то, або дуже поширена гімалайська зараз сіль, 13 гривень 100 грам, вчора я дивилася. Тобто, ви ж розумієте, що з Гімалаю привезти за таку ціну ніхто не буде. Але є інша цінова категорія – кристал. І нема, в принципі, сенсу використовувати якісь такі модні солі, тому що у нас є своя рожева сіль, у нас багато чого є в Україні, що може сприяти нашому активному довголіттю. Добре, скажіть, будь ласка, от, наприклад, приходиш ти до супермаркету, так, і береш ковбасний виріб, або ту ж саму сіль, і от бачиш отакі незрозумілі речі. Тобто, або ароматизатор ідентичний до натурального чи до справжнього, або якісь такі речі, той самий відбілювач. Що робити, аби ну якось посприяти зникненню таких неякісних продуктів з нашого вже, ну, з нашого вже
вжитку, просто покласти на місце і не купляти? Чи може можна зателефонувати на якусь гарячу лінію? Чи, ну... Зателефонувати, якщо не дозволено. Вибір споживача – це основа. Наша активність, громадянська наша свідомість – це основа. Тому що, ну добре, в ковбасі ММО, наприклад, воно дозволяється використання, але ця ковбаса буде дешевша порівняно із цією, де буде використана м'ясна сировина, натуральна, не без такого структуроутворювача. А от якщо вершкове масло ви взяли і ви сумніваєтесь, ви бачите, що воно м'яке в холодильнику, ви, можливо, маєте змогу, якщо на вагу реалізується, його розтерти в руках і хоча б понюхати, зрозуміти, чи воно маслом пахне, тому що гідрожир, він ні про що, він нічим не пахне фактично. І тоді ви можете, звичайно, зателефонувати. Тут законодавчо все чітко. На гарячу лінію це треба робити обов'язково. Якщо ви побачили порушення, купили там неякісне морозиво, яке вже втратило свою форму, це неякісне і може бути навіть небезпечне. Якщо ви придбали якісь там хлібобулочні виріби з мишиними хвостиками, таке бувало теж, тоді так, тоді скаргу пишіть. Дуже просто, із будь-якого гаджету набирайте сайт Держпродспоживслужби, там все викладено. Тобто там гаряча лінія є, там є форма заявки, але ви маєте скаргу свою оформити правильно, додати чек. Чек – це законодавче підтвердження, то, якщо ви будете скаржитись. Як правило, якщо якісь такі порушення, то в торгівельних мережах вам ідуть на зустріч, міняють товар, тому що все-таки… Міняють товар, але ж з прилавки він все одно не зникає. Не зникне, просто звичайно. Чекає іншого, менш свідомого активного, так, то полінується вернути цей товар. Якщо ви помітили порушення або побачили, що вас обдурили, будь ласка, якщо ви в торговельному залі знаходитесь, то тут нема проблем, ви можете зразу ж міняти або скаргу зразу, відео, фото, підтвердження і писати. Але скарга конкретна, на який товар, яке порушення. Якщо скарга в цілому, то це в цілому в космос. А у вас конкретна на конкретний товар із вказанням конкретного порушення. Всі скарги розглядаються, обов'язково даються вам відповіді. Але якщо скарги пишете просто у книгу скарги пропозицій, це наразі добровільний тепер документ. Ну, це лише адміністрація може звернути увагу. Ну і ось в супермаркетах, в магазинах це більш-менш зрозуміло, як нам діяти, тому що там є маркування, там є люди, до яких ми можемо звернутися, адміністрація. І що робити на ринках в такому випадку? Якщо ви сумніваєтеся у якості того чи іншого продукту, наприклад, ви сумніваєтеся в тому, що це масло таке вершкове, або що та ковбаса, вона справді з м'яса. Вимагати в людей, які продають це, можна... Якусь документацію. Якусь документацію. Що це таке, що вони продають? На ринках теж повинні, якщо є правила торгівлі на ринках, ніхто не відміняв, і теж вам повинні надати підтвердження, наприклад, якщо ви вимагаєте сертифікат або декларацію виробника, або якісне посвідчення, якщо це от такий регіональний товар, якісь риба чи овочі, про те, щоб він пройшов випробування в лабораторії. Як правило, на ярмарках не мають реалізатори таких документів, наші перевірки показали. Якщо ви бачите, що це, по-перше, ви не купуйте. Якщо ви не впевнені в тому, що він реалізується легально, якщо вам не дали ніякого підтвердження. Але з іншої сторони, ось є ярмарка, яка дозволена серед білого дня, і це вже не ваші проблеми, що вони реалізують нелегально. Перший крок – це виклик поліції в даному випадку. Ви викликаєте поліцію, далі складається акт, а далі вже підключаються органи Держпродспоживслужби, які також будуть робити перевірку. Інша справа, що вже цього реалізатора може не бути реально на місці. Купуючи в місцях невизначеної торгівлі, там, де ви не впевнені, ви ризикуєте. Тобто ви повинні або розуміти, що перед вами дійсно товар, який фермер реалізує власний, ну, або ви берете відповідальність на себе. Вам ніхто не допоможе, якщо у вас нема чеку, нема підтвердження, ви не викликали поліцію. У нас є... Ми зробили дослідження невеличке, це, звичайно, не репрезентативна вибірка. Наша кореспондентка із Запоріжжя, Анастасія Ільва, вона запитала в людей, де вони переважно купують продукцію, в супермаркетах чи на ринку, як вони орієнтуються, чи вона якісна. Давайте подивимося, що ж відповіли нам на це люди. Доброго дня, скажіть,
будь ласка, як часто купуєте харчі в супермаркеті? Та постійно. А чому саме в супермаркеті, а не на базарі? Ну, тому що тут рядом мені, а там ще й трохи дорожче. А що найбільше купуєте? Хліб. Постійно в супермаркеті купую. Якось змінився ваш раціон, зважаючи на пандемію? Напевно, ні. Скоріш за все, ні. Скажіть, як часто купуєте харчі у супермаркеті? Практично завжди. А чому саме в супермаркеті, а не на базарі? На базарі немає такого вибору, який є у магазинах. Що найбільше купуєте? Харчі, продукти, все. Ну, які саме? В супермаркеті. Хліб, молочні, печиво, там таке. Ну, все, потрохи. Якось пандемія повпливала на ваш раціон? Та ні, мабуть, ні. Як часто купуєте харчі в супермаркеті? Щодня. Хто працює, іде пізно, тому дуже вигідно, зручно іти вечором і скупитися. Чому саме в супермаркеті, а не на базарі? Тому що базар до обіду тільки працює. Пенсіонери на базарі скупляються, а працюючі люди по вихідним, може, і ходять на базар. Кому як зручно. Якось змінився ваш раціон, зважаючи на пандемію? Ну, вітаміни, да. Вітаміни. Ну, саме з харчів щось стали більше купувати чи менше навпаки? Рибу більше, омега-3. Ну, так ні. Як часто ви купуєте харчі в супермаркеті? Здравствуйте. Майже щодня. Чому в супермаркеті, а не на базарі? Тому що на базарі холодно і там не приймають банківські картки. Що найбільше купуєте? Усе підряд. Я йду за списком. Гарніри, м'ясне, звичайна їжа. Звичайна їжа. Чи змінився якось ваш раціон, зважаючи на пандемію? Ніяк не змінився. Ну, такі думки. Так, ми, власне, з'ясували, що, в принципі, якісний товар з натуральних інгредієнтів можна знайти і в супермаркетах, і на ринках, як і неякісний товар. Єдине, що мені здається найголовніше, це знати, де саме шукати. Дайте кілька корисних порад, так, як правильно купляти якісні продукти на ринку, на що треба звертати увагу, і, відповідно, в супермаркеті. Я б звернула увагу на те, що різні продукти, якщо ми говоримо про білкові продукти, які швидко псуються, мається на увазі риба, м'ясо, ковбаси, молочна продукція, є ризиковано купувати на ринку, якщо лише це не особисто вам знайомий господар. Тому що я особисто молочну продукцію купую у особисто мені знайомих господарів, власних. Тому я абсолютно впевнена, вони цінують кожного клієнта. От якщо я бачу багато у кого такі є вже вибудовані якби схеми купівлі ринкові товарів. Стосунки. Так, коли ви довіряєте, це імідж сформований, це дуже добре, це малі виробники, і за кордоном це також поширено. Це один із варіантів. Інший, на ринку ви можете відносно небезпечно на ринку можна відносно безпечно купувати різні фрукти, овочі, тому що вони не псуються. Також можна купувати і рибу живу в тому відношенні, що фермери дуже часто реалізують саме живу рибу від ставка. Зразу ж ви купуєте таку якість, як купити на ринку з машини живорибної. Рідко можна купити в супермаркеті, але ви повинні знати, що вона не заражена гельмінтом. Тобто ви, знову ж таки, маєте якимсь чином довіряти або перевіряти, вимагати принаймні якісне посвідчення в реалізатора риби. Але у нас дуже багато фермерів. Видно, якщо, наприклад, короб він не має, очі в нього ясні, не пошкоджена безпосередньо луска, він активний, то така риба не буде хворіти. Її можна купувати, ось таким чином вибирати. Знову ж таки, м'ясо багато хто купує. Тут є ризик, що може бути тварина, як вона загинула, чи вона сама загинула, чи не сама. І, відповідно, вам можуть теж таке м'ясо дати, як те, яке неякісне. Тобто, якщо ви абсолютно чітко не впевнені, не знаєте, не впевнені в тому, що вам дадуть підтвердження якості, безпечності, ветеринарний огляд м'ясної туші, якщо ви цьому не довіряєте, то я б не ризикувала і не
радила купувати на ринку самі от такі продукти. Тобто м'ясні, рибні, молочні. Дуже часто, коли ми купуємо молочні продукти на ринку бабусі, виявляється, що вони або з содою, або з якимись іншими домішками. Угу. Так, на або жаль, виявляється по моніторингу. Давайте ще одну таку тему проговоримо швиденько. Дуже багато в супермаркетах продається напівфабрикатів. Так, тобто заморожене або вже напівприготоване. Те, що ти прийшов вдома, швиденько доготував, і нібито маєш таку собі голубці, котлети, оці рибні палички. Ну там дуже багато варіантів. Там зачасту є хімікати та консерванти. Давайте подивимось, як зробити котлети та тефтелі в домашніх умовах. Розібратися в цьому не дуже складному процесі насправді допоможе наша колега Ольга Ціпсанова. Я працююча мама, я підприємець, я піклуюся про здоров'я своєї дитини, свого чоловіка і своє в першу чергу своє, тому що щаслива мама, щаслива родина. Я закуповую продукти раз на тиждень, заготовку роблю постійно, тому що це якісно, я впевнена в тому, що я заготувала, і завжди є що поїсти. В мене стандартний набір – це вареники, пельмені, котлети для бургерів, кобаски, сосиски теж самі робимо і заморожуємо. Тільки я роблю, відварюю рис, курячий фарш, цибульку, карамелізую моркву, додаю спеції, це все замішую і роблю тіфтіль. Перед тіфтільками фокус-покус, треба ручки змочити трошки. І я роблю тіфтілечки невеличкі, для того, щоб вони могли потім в соусі запектись. От такого розміру. Після заморозки тіфтільки зовсім не втрачають своєї якості. Я намагаюся не купувати в магазині полуфабрикати, тому що я переживаю за якість. Я не бачила, як воно робиться. Я не знаю, з якого м'яса там, чи взагалі з яких компонентів воно приготоване. Буває дуже часто, що ти купуєш і воно по ньому вже видно, що воно вже не один раз заморожене, розморожене. Для любителів фастфуда я зараз покажу, як можна за 5 хвилин зробити бургер, коли в тебе є заготовлений соус тартар, котлетки, булочки і авокадо. Бургер робимо на грілі для того, щоб воно було смачно і корисно. Прям заморожені ми кидаємо котлетки на гріль, закидаємо булочки. Так само на грільчик. І зараз додаємо до нашого бургера авокадо, намазуємо тонким шаром соус, тартар, викладаємо нашу котлетку і зверху авокадо. І ось такі бургери в нас вийшли за 10 хвилиночок, тому що всі продукти і заготовочки я робила власноруч, і я впевнена в якості своєї страви. Ну, ось ми щойно побачили, як в домашніх умовах приготувати собі ось такі популярні страви, такі, які зазвичай поширені у фастфудах, і люди сприймають їх як таку ж як шкідливу їжу, але ж діти люблять таку їжу, і дорослі люблять таку їжу, і, власне, якщо приготувати їх вдома, то вони насправді не такі важливі. Але ось якщо купувати такі напівфабрикати, скажімо, як котлети до бургерів, пельмені, вареники, млинці, голубці, саме такі напівфабрикати в магазинах чи на ринку. На що потрібно звертати увагу в першу чергу? Так, тут таке питання гарне, звичайно. На маркування, тому що на маркування і на ціну. Маркування дуже часто дрібним шрифтом. Дешеві напівфабрикати не будуть містити натуральних компонентів. Взагалі напівфабрикати – дуже зручна форма реалізації всього, що можна реалізувати. Але не обов'язково. Є добросовісні виробники, є невеликі виробники, які виробляють прекрасні пельмені, але вони коштують значно дорожче. Скільки це? В 2-3 рази. Я бачила от 500 грам якісний продукт, як по маркуванню. Він коштував, пельмені, здається, вони коштували десь близько 100 гривень.
Я купляю по під домом. 500 грам. По під домом купляю півкіло 130 гривень. От, тобто можна говорити про те, що можливо це продукт якісний відповідно до маркування і до того, що ми перевіряли. Більш дешеві напівфабрикати, вони містять багато складових і треба читати. Основне, знову ж таки, ММО, м'ясо механічного обвалювання використовується, тобто відходи м'ясного виробництва, фактично паста, тому що вона отримує вологу і вам здається, що це соковитий продукт, там є питання. Але крім того, ну, звичайно, такий лайфхак може бути відносно того, що, наприклад, якщо ви бачите глютамат, в принципі, дієтологи кажуть у нас в основному, що це окей, нормальна добавка. В принципі, так, особливої небезпеки не являє. Але якщо є глютамат, це значить, що використана менш якісна або багато інших добавок. Побачили глютамат, покладіть назад цю. Знову ж таки, дуже багато є ароматизатори, підсилювачі смаку, кислоти додаються. Все це говорить про те, що тоді використано менше м'ясної сировини. Треба дивитися, яка паніровка використана в тих же котлетах, якщо це використано з додаванням, ви собі не уявляєте, теж і барвники можуть бути, ароматизатори, і підсмажені якісь там товари, які можуть бути використані. І буває, що, наприклад, голубці достатньо займають велику кількість часу, там звертати увагу на кількість м'ясної сировини, тому що голубці достатньо важко зіпсувати. Ну, от яка норма вмісту м'ясної сировини, яка вважається, що це, в принципі, той напівфабрикат, який є безпечним для вживання? 50%? Але норма, там, 60%, не, норма, чи 100%? Норма говорить про якість, вона не говорить про безпечність. Безпечність – це всі ті добавки, які використані. Зараз ДСТУ є добровільним документом, і голубці не робляться по ДСТУ, вони робляться по технічних умовах підприємства або по тим даним, які зазначені на маркуванні. Я б радила не менше 50%, щоб була м'ясна сировина. Тому що, якщо брати ДСТУ, і який раніше нормувався по пельменям, то це було від 50% і вище. По класифікації можна вважати м'ясним виробом. А найкраще 75% хоча б відсотків м'ясна сировина. Тоді можна вважати, але дуже часто не вказана м'ясна сировина. Знову ж таки, звертайте увагу, якщо на першому місці м'ясна сировина і вказано її відсоток, цьому виробнику можна довіряти. Якщо м'ясна сировина на 20-му місці або навіть на 3-му місці, значить її там значно менше, ніж борошна, вода, цукор, ось все це, що можна замінити. Тобто градація така, що стоїть на першому місці в маркуванні продукту, того і найбільше в складі того. Так, і важливо, щоб сказали відсоток. Якщо це є, то вже такому виробнику я особисто далі вже розглядаю. Якщо не написано, то я це навіть не розглядаю. Добре. Так, і тепер у мене таке питання особистого характеру, як мама. Я не можу не запитати про десерти. Так, про десерти, які також продаються в супермаркетах, як обрати безпечне для дитини, бо ну діти, вони люблять солодке. Так. І аби завдати найменшої шкоди, або взагалі не завдати, це якщо шоколадки, це можливо. Ти маєш на увазі цукерки? Ну, шоколадки, цукерки, продаючи ще тістечка, правильно, і торти. Ну, десерти і сиркові, напевно, і десерти має на увазі. Сиркові, давайте і скільки розглянемо. Дитині років? Сім років, так. Тобто вона вже має якусь свою сформовану культуру харчування. Ну, так. Звичайно, вона дивиться на маму, на сім'ю, на родину. Це я просто не дуже люблю солодкі. Я, точніше, я люблю, але там з якихось етичних міркувань вживаю його не дуже часто. І, наприклад, якщо я вже їм там солодкі, то це якийсь шматочок просто шоколадної плитки. Я не їм навіть там шматки торту. Зрозуміло, але для дитини важливо, щоб ви дали альтернативу. Це неправда, що діти люблять солодке. Вони до цього привчаються, тому що цукор – це так, як і сіль, і як будь-яка харчова добавка, яка має от такий вплив, афродизіак певний, який виробляє якби гормони щастя. Але дуже швидко відвикають від солодкого. Я теж доданий цукор не люблю просто, скажімо так. Тому що коли не споживаєш доданого цукру або менше, ти відчуваєш смак природних продуктів, фруктів зовсім інакше. Ти відчуваєш всю повноту і гармонію смаку. Тому для дітей. Щодо, по-перше, десерти, які реалізуються в супермаркетах. Я поки що сиркові десерти і все останнє.
молоко, йогурти, які там реалізуються для дитячого харчування, вони, як правило, проходять більш жорсткий контроль, вони більш якісні. Тому я купую такі продукти кисломолочні, які для дитячого харчування, і масло вершкове для дитячого харчування, дещо дорожче, але воно завжди якісніше. Угу. Тому в цьому відношенні можна купувати. Від відомих перевірених виробників це реалізується, написано для дитячого харчування або для дітей шкільного віку. Цьому можна довіряти. Воно є на ступінь більш якісне порівняно із звичайними продуктами. Але крім того, не вибирайте, не привчайте дітей до цукру. Замінюйте фруктами, пропонуйте випічку, наприклад, якусь із грушами, з яблуками солодкими. І якщо вже не може, я не вірю, що дитина не може відмовитись від, якщо у неї є альтернатива. Є альтернативи, звичайно. Наприклад, я постійно їх даю, там в мене дуже багато фруктів вдома, я сама там якісь там тістечка роблю, бо знаю, з чого вони будуть виготовлені, і що в них не так багато доданого цукру. Але все ж таки інколи, от ти йдеш по супермаркету, ма, купи. Так, вона так може оце спробувати, і ви можете просто розповідати. Все одно дитина має. Я теж, як фахівець, пробую фактично все, що я бачу, але дуже-дуже мало, якщо це якийсь проблемний продукт. І все-таки, а можливо, разом читати маркування і звертати, щоб цукор був не на першому місці в таких десертах. Це дуже важливо. Не вестися на різні бісквітики і так далі. Знову ж таки, почитати, що там є, тому що там цукор, борошно, вода, а далі йде 0,1% фруктового пюре, і в цьому фруктовому пюре 80% цукру. Тобто це занадто багато. Треба таким чином знайти альтернативу. Це дуже важко серед кексиків, печів і всього, що є. Тут доведеться мамам, родині все-таки намагатися дома робити. У мене знайомі, які, як правило, знаходять час, багато хто і не працює, звичайно, готують дома різні випічки і зменшуючи цукор або зовсім відмовляючись. Це дуже позитивно. Діти таким чином формують свою культуру. А щодо магазинних, знову ж таки, дивіться на ціну. Зараз є невеликі виробники, які реалізують печиво з додаванням, наприклад, лише вершкового масла, або є навіть відома в Києві марка, яка реалізує теж на основі своїх продуктів, але на основі вершкового масла, хоча б без гідрожиру, без рослинного жиру і з мінімум цукру. На це треба звертати увагу. Ну що ж, дуже вам дякуємо за такі доцільні, вичерпні і дуже корисні поради. Тепер знатимемо, як правильно обирати харчові продукти, аби не нашкодити собі та своїм близьким та діткам. Олена Сидоренко, харчовий технолог, була сьогоднішнім нашим гостем у Всесвітній день якості. Тож вам дякуємо, пані Олено. Гарного дня. Зичимо.